Hey, and they have those things on the arm. Yeah, so they know who's which one is which, I think. Now, that's a pretty ugly. What's your plan? I'm going to that side. I'm attacking Gilbert. Ducks, yeah, ducks. You hit us a chimney. You do it. Оля, быстро. Я ничего. Им сейчас хавку дают, видите, сейчас будем давать такую еду. Is it the white here? Great Argus. Да,
Ой. Це сюди ми можемо подивитися. Да. Юра ждав-ждав, поки він винирне, ждав-ждав. Поколоть головою. It's not anime, it's anime. Упадешь, разобьешь голову. Да нет, это будет шестики. Бачиш, дощ капає. Це тапір, це каже тапір. Дай я на це сфоткаю для цієї сині. Дуже красиві ці цвіточки. Yeah, they're pretty thick, I know. Яка, дивіться-ка. Рік вона пережовує 32 рази. Там дійсно. Холодний. Вкусно? Надіюся. Так і в нас. Ну, бачиш, а ти тікаєш, тікаєш. Бачиш, ніде не того порино. Нормально, що ми ж... А вона купує... Я даю воду, а ти купує. Thank you.
This is a wolf. Wolf. Він виходить, сховається щось в логово. Все, пішов. Да? А. Ну це ж я тебе кажу, мої дані, ти поїсеш. Плохий. Hey mate, you are here. Come and get me. Hey mate, А он там что-то там плачет. Я буду. Что же? Здравствуйте. Когда мои дети ушли?